Дивіться випуску. Колихнути не вдалося. П'яні тітушки з Дніпра хотіли штурмувати парк Гданцівський. Мені плівати, що відбувається. Трагедія на колії. Дівчині відрізало потягом ногу. Літню ідилію раптово порушив технологічний транспорт, що з'явився за повороту. 3 роки праці. Нацполіція України відзначала свій день народження. Всі і хлопці, і дівчата, ми одна команда. Подробиці новин далі. Моє вітання всім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дичак. Скандал. Землю Гданцівського парку в Кривому Розі до реконструкції збирались розпродати під котеджі. Виявляється, завадив амбіційному плану місцевої влади народний депутат Костянтин Усов. Про це заявив лідер партії «За життя» в Кривому Розі Ігор Прокопчук. Спочатку на реконструкцію нардепа Усова дивились крізь пальці і сподівались загальмувати бюрократичними формальностями. Для того, щоб заморозити будівництво, створили спеціальну комісію, а робочих чи не щодня пікетували активісти. Але нардеп Усов виявився наполегливим і парк збирається здати до кінця літа. Роботи майже завершені, а в мерії зрозуміли, як тільки зону відпочинку офіційно відкриють, списати занедбаний парк у запас і розпродати по шматках не вийде. Нагадаю, аналогічно в частині парка імені Федора Мершавцева вже з'явилися літні маєтки за високими парканами. Про цей факт заявив лідер партії «За життя» Єгор Прокопчук. Як відомо, ця політична сила в Україні одночасно протистоїть президентській вертикалі і колишнім регіоналам. Сьогодні в Кривий Рог приїхали сотні бандитів в спортивних костюмах і вооружених. Ними управляє кримінальний елемент по кличці Тайфун. По просьбе местного облока. Их давно связывает тесная дружба еще со времен партии «Регион». В данный момент тетушки окружили Гданцевский парк и требуют остановить реконструкцию. Я это связываю только с одним – семейство Вилкулов. Хотело дать парку окончательно разрушиться, а на этом месте построить себе коттеджи. А реконструкция им просто в этом мешает. Я требую от руководства полиции и прокуратуры немедленно вмешаться в ситуацию, иначе это приведет к массовым беспорядкам. Колихнути не вдалося. До Кривого Рогу приїхали майже 500 тітушок та активістів із Дніпра, Павлограда та інших міст. Їхня мета – штурмувати парк Гданцівський та зупинити реконструкцію, яка там зараз ведеться. Дехто ледь тримався на своїх двох від алкоголю, інші справляли природні потреби біля мосту, а дехто взагалі влаштував дискотеку та пікнік. І залишили після себе купи сміття. З власних джерел стало відомо, мітинг із псевдоактивістами організував депутат міської Ради Микола Колесник на замовлення мерії. Наші кореспонденти поспілкувалися з гостями з інших міст. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. Людей на мітинг до Гданцівського парку привезли 7 спринтерів. Майже 500 псевдоактивістів з Дніпра, Павлограда та інших міст області. Всі вони називають себе мешканцями Кривого Рогу. Проте навіть не знають, на якому житловому масиві знаходяться. Брудні, дехто ледь тримається на ногах, адже кількість алкоголю у крові космічна. А от скажіть, будь ласка, ви приїхали ще раз, щоб відкрили парк так належним чином, щоб це місто стало гарним місцем відпочинку. Чи якась у вас інша позиція? Матусі не можуть ходити. І доступу немає до цього. Мені плівати, що відбувається. І правительство. І правительство. А вам також начхати? Ви як свідомий громадянин, вважаєте, можна? Це провокатор. Ви як свідомий громадянин, ти провокатор. Ти галімий провокатор. Над кого ти працюєш? Та ні, не парь мені хуй. Купи сміття, недопалки, залишки хлібу та їжі. Дехто з так званих активістів навіть справляв природню потребу прямо при людях, біля пішохідного мосту. А один з учасників мітингу виявився фігурантом кримінальної справи.
Ось подивіться, один з активістів зайшов справити нужду, свої потреби природні, прямо під мостом. У місті, де зараз проводять мітинг, майже 500 людей. Мета активістів – штурмувати парк Гданцівський та зупинити там реконструкцію, яку ініціював нардеп Костянтин Усов. Спочатку мітингувальники планували ламати паркан. Однак, коли зрозуміли, що поруч поліція та в їхній присутності ідею не реалізувати, план змінився. Псевдоактивістам стало сумно. Вирішили їхати в місто до громадської приймальні нардепа Костянтина Усова. Проте і тут невдача, адже він на парламентському тижні у Верховній Раді. Ми, як люди дуже вічливі, організували їм перекус, легкий бутерброди та воду, адже спека, жара, люди різного віку. Зустріли їх. Шкода, вони не оцінили даної роботи, вони почали, активісти, відмовляти навіть тих бажаючих, хто хотів поїсти і попити. І мені здалось деякий час, що зараз почнеться бійка серед них. Із власних джерел стало відомо, мітинг псевдоактивістів організував депутат міськради від Укропу Микола Колесник на замовлення мерії. Укроповець знюхався з опозиційним блоком і зараз танцює під дудку мерії. Криворіжці обурені, кажуть, проти того, аби приїжджі тетушки влаштовували тут сутички. Звичайно, негативно. А чому вони взагалі сюди приїхали? Це наше місто, це наші гроші. На наші гроші ремонтують наш парк. Тому взагалі, що вони тут роблять, це взагалі подивіться на наші парки, це сльози і сльози. Нам чужих тут не треба, у нас свої всі нормальні люди. Хочу, щоб парк був процвітав, щоб все було красиво. Люди, які приїхали на мітинг до парку, називали себе криворіжцями, хоча й гадки не мали, де саме знаходяться. В обласному управлінні поліції також не були в курсі, що за люди на 7 мікроавтобусах вирушили з Дніпра до Кривого Рогу. Та головне, що провокації псевдоактивістів не вдалися. Олег Єрмолінський, Ганна Штонда, Інна Данчина, Роберт Сіваков, Олег Нікітін, Віктор Зубченко, Перший міський. Які дороги, така й подяка. За розкрадання бюджетних коштів на Дніпропетровщині затримали злочинне угруповання, засноване керівниками облавтодору. У 2016-17 роках в акти виконаних робіт вони вносили завищені показники з ремонту та будівництва доріг. Цими діями країни нанесені збитки в розмірі 4 мільйонів гривень. У злочинних схемах фігурує директор держпідприємства «Дніпроблавтодор» та його батько. Останній займав посаду заступника однієї з філій компанії. Окрім того, в махінаціях була задіяна племінниця директора, яка виконувала функцію головного бухгалтера та директора філії. Найбільш яскравим доказом є підписаний акт на суму понад мільйон гривень. Та насправді роботи не виконувалося і зафіксованими залишились виключно на папері. Наразі всі підозрювані знаходяться під вартою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Для кожного передбачено альтернативну заставу у 10,5 мільйонів гривень. В цю групу входили 4 особи. Під час фінансування вони заволоділи 4 мільйонами гривень із 11, яких було перераховано. І наслідком цього стало неякісне виконання робіт тих доріг, які вони фактично повинні були провести належним чином. Відрізало поїздом ногу. Нещасним випадком закінчилась вечірня прогулянка підлітків на залізничних шляхах в Тернівському районі. Все змінилось за лічені хвилини. За однією з версій, нога дівчини застрягла в місці перетину рельсів, і вона не змогла її дістати. Поїзд, що проїжджав повз, приїхав кінцівку підлітка, незважаючи на всі намагання звільнитись. Олександр Філатів розкаже більше про моторошну подію. Жахливий інцидент трапився ввечері в Тернівському районі. Підлітки гуляли на залізничній колії. Літню ідилію раптово порушив технологічний транспорт, що з'явився за повороту. Поїзд переїхав ногу дівчині, що не встигла вчасно відреагувати на його появу. Пізно ввечері постраждалу 15-річну дівчину доправили до 8-ї лікарні. В стінах медзакладу підлітка прооперували. Наразі її стан стабільно важкий. Вона знаходиться в реанімації. Вчора позвонили, сказали так і так. Позвонив команду ГАЛ, все прооперували, все зробили нормально. Родители сьогодні були, родители нормальні, адекватні. Папа робочий, кстати, теж без руки на производстві травмувався. Ну, це так, це просто. Все буде нормально з дівчиною.
Медики оперативно виконали хірургічне втручання та надали всю необхідну допомогу. Але ногу врятувати пацієнтці не вдалося. Лікарі створили куксу. На пацієнтку очікує тривала реабілітація та підготовка до протезування. В течение з моменту поступлення вона знаходиться в відділенні реанімації, де їй оказується спеціалізована кваліфікована медицинська допомога. Проводяться противошокові мероприятия, антибактеріальна терапія, так як сама травма супроводжується звичайно сильним загрязненням м'яких тканей. За фактом завдання важких травм 15-річній дитині наразі вирішується питання про відкриття справи. Класифікувати будуть за статтею «Нещасний випадок». Ввечері 3 липня до поліції надійшло повідомлення від швидкої медичної допомоги про те, що на території Тернівського району постраждала дівчина 2003 року народження. Потерпіло з тілесними ушкодженнями у вигляді травматичної ампутації правої стопи, було доставлено до однієї з міських лікарень для надання невідкладної медичної допомоги. Даний факт співробітниками поліції було зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. На теперішній час правоохоронцями встановлюються всі обставини даної справи. Медики відзначають, із початком літніх канікул різко зросла чисельність дитячого травматизму. Тільки за червень місяць при нормі 80 пацієнтів в травматологічному відділенні побувало вже 155 дітей. Тож медики та правоохоронці закликають батьків більш пильно слідкувати за своїми нащадками. Олександр Фефілатів, Віталій Кваша, Перший міський. В Україні заборонили рекламу на стовпах. Верховна Рада заборонила розміщувати рекламу на засобах та обладнанні зовнішнього освітлення, а також на опорних інших елементах контактної мережі. За відповідний законопроект проголосували 226 народних депутатів. У пояснювальній записці до ухваленого документу зазначається, що новий закон має обмежити тотальне панування рекламоносіїв в міському просторі, так як це призвело до тотального забруднення вулиць і площ. Законодавче нововведення сприятиме забереженню автентичності та просторовій композиції об'єктів культурної спадщини і архітектурних ансамблів, поліпшить ситуацію в сфері безпеки дорожнього руху. Три роки праці у Кривому Розі нагородили кращих поліцейських. 4 липня в Україні відзначають третю річницю створення Національної поліції України. У актовій залі Криворізького відділення зібралось майже 200 служителів закону. Окрім них, на свято прийшли ветерани правоохоронних органів та представники церкви. Урочистість традиційно почалась з хвилини мовчання в супроводженні гімну України. Найкращих нагороджували за розкриття резонансних правопорушень. Також грамоту за активну громадську позицію відзначили Анастасію Марценюк. Хоч дівчина у поліції і не працює, то зробила вагомий внесок у розкриття справи про серійного вбивцю. Нагороджується Марценюк Анастасія Росманівна. Ваші області, це працівна мужня дівчина, яка за своєю здобувшою розвитку мала судність, потерпіння, була замужна співробітниками відділу кримінальної поліції. Вдячні поліцейським. За три роки роботи до Національної поліції у Кривому Розі звернулось більше 56 тисяч осіб. Всіх вбивць і гвалтівників було виявлено по гарячих слідах. І всі вони наразі відбувають покарання. Більше 18 тисяч крадіїв спіймано, а майно повернено їх законним власникам. Про те, як правоохоронці щодня допомагають криворіжцям, розповість Галина Ганзенко. Вероніка закінчила 5 клас. Одного разу, йдучи додому зі школи, до неї підійшов чоловік і представився поліцейським. Він попросив дівчинку показати мобільний телефон. Псевдоправоохоронець запевнив її, що гаджет крадений, забрав його та сказав ввечері прийти з батьками до поліції. Але це був обман. Одразу ж, коли прийшла мама, я про це їй розповіла. Ми пішли до поліції. Там правоохоронцям я розказала все детально. Мені повідомили про те, що це був злодій. Наступного дня моїй мамі подзвонили з поліції та сказали, що злодія затримано, і тепер мій телефон знову зі мною. Лариса Олександрівна вже 20 років, квартальна декількох вулиць на Карнаватці. Всіх сусідів знає поіменно і в обличчя, а також відає про всі їх проблеми, адже люди йдуть скаржитись саме до неї. Її найліпший помічник – дільничний поліцейський. Дві сусідки, які мешкають в одному будинку, вже 40 років не можуть поділити житло та чоловіка, якого вже давно немає серед живих. Скандали, провокації і лайка. Без цих складових не проходить жоден день суперниць. Дільничний навідується сюди інколи по три рази на день. У нас на
улице очень много разных инцидентов происходит. Мы вызываем полицию, идем вместе с полицией, разбираемся. Все, что надо, все делаем. Бытовых ссор очень много, тоже идем туда. Коли нас ругають, коли ми ругаємо. Поліцейські завжди допомагають, от, розбираються у всіх складних питаннях, в яких ми не можемо розібратися. Катерина – студентка. Декілька місяців тому, майже одразу, як на її рахунок надійшла стипендія, дівчині подзвонили з банку. Сказали, що карта заблокована і необхідно терміново підійти до банкомату. Дівчина зробила все, що сказали на іншому кінці слухавки. Та після виконаних операцій гроші на карті не виявилось, а нібито співробітник банку вже не брав слухавку. Одразу, коли це сталося, я пішла до поліції. Мене це налякало, мені сказали, що це були шахраї. Зараз цей чоловік знаходиться на лаві підсудних, а мені повернули гроші. Це було для мене наукою, що не треба розголошувати свої особисті дані і треба одразу звертатися до поліції. За 3 роки роботи до Національної поліції у Кривому Розі звернулися більше 56 тисяч людей. За цей час зловмисники скоїли 64 вбивства, всіх їх затримано по гарячих слідах. За вчинення тяжких тілесних ушкоджень 110 правопорушників притягнуто до кримінальної відповідальності. Поліцейські заарештували 9 гвалтівників, піймали близько 18 тисяч крадіїв, ліквідували 20 підпільних казино та 42 наркопритона. За продаж наркотиків у нашому місті вартові закону затримали більше 400 драг-дилерів, знищили майже 100 плантацій та насаджень конопля. 3 роки Національній поліції України. Криворіжцям є на кого покластися. Галина Ганзенко, Олег Нікітін, Роберт Сіваков, Перший міський. Майстер-клас зі самооборони, подарунки та нагороди. Гучно і насичено в Кривому Розі прогриміла 3-та річниця створення Нацполіції. У цей день копи організували для містян справжнє свято. В той час, як в стінах Криворізького відділу поліції, нагороджували кращих правоохоронців. На арт-майдані всі бажаючі змогли примірити на себе роль поліцейських, покататися на машині з сигналками та пригадати правила дорожнього руху. Бачила усе на власні очі Олена Тронова. День народження Нацполіції у самому розпалі. І навіть у своє свято вони не забули про містян і подарували їм можливість хоча б на декілька годин відчути себе справжніми копами. Свій день народження патрульна поліція вирішила відсвяткувати на арт-майдані разом з Криворізькою малечею. Тут влаштували розваги на будь-який смак. Комусь до вподоби розглядати малюнки про правила дорожнього руху. А хтось, як от 9-річний Матвій, навчається прийомам самооборони. Треба взяти за кисиво тут, якщо він хоче щось зробити, ти руку убираєш, ударяєш, і він падає. Малеча приміряла екіпіровку правозахисників та переконалась, вона солідна та важка. Та захищає надійно. Що ти відчуваєш? Мені жарко в цій формі. Дуже важка вона. Мабуть, дуже добре захищає. Проїхатись на справжній тачці полісменів або віддати накази у гучномовець – для дітей це неабияка радість. Праздником поліції! Серед дітвори багато тих, хто мріє долучитись до рядів копів і стати справжнім супергероєм, який рятує містян від злочинців. Просто поліцейським я б хотіла бути, щоб правила встановлювати. Я би хотіла стати поліцейським, щоб допомагати людям. Хоч це 3-та річниця створення Нацполіції, але так гучно святкують вперше, кажуть копи. Та ще й з користю, адже в цей день близько сотні дітей не лише підняли собі настрій, а й навчились багатьом корисним речам. Патрульна поліція Кривого Рогу проводить свято для наших мешканців, особливо для маленьких мешканців Кривого Рогу, з нагоди свого свята. На даному заході все зроблено лише тільки для дітей. Поринувши в світ правоохоронців, сміливо заявляємо, містяни можуть відчувати себе у безпеці. Криворізька поліція завжди на варті правопорядку. Олена Тронова, Віталій Кваша, Віктор Зубченко, Перший міський.
Залізничні мости, автомобільні шляхопроводи та пішохідні переправи. 4 липня у виставковому залі Кривого Рогу стартував показ робіт місцевого живописця Федора Росомахи. Автор презентував 42 картини. Більшість з малюнків виконана в чорно-білій палітрі, а 12 робіт – різнокольорові. Шосту персональну виставку художник присвятив Криворізьким мостам. Зображуючи великі конструкції, він намагається передати промислові пейзажі Кривбасу. Крім того, в різних місцях, де колись були мости, криворіжці можуть впізнати знайомий краєвид або місцевість. Виставка Федора Росомахи триватиме більше місяця. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дичак. До зустрічі!